Перш за все я скажу, що насправді про це думаю. Я втомився терпіти, як раніше. Терпіти, як раніше. Друга річ, я не ти і ніколи ним не був. Стаю, подивись, бачиш, я є дещо більше. Я є дещо більше. Я зламався ще з дитинства, весь у собі за правду бився. Писав вірші для один із того, чув мене, знав мене, справді вражав мене. Все, що дізнався в голові, все, що навчився у крові. Кричу піснях я через біль, бачу красу я через ад. Не зможу віднайти у собі віру, я вірю. Зробив мене собою, бивши звіра. Третя річ, помолися за тих, хто в небесах, бо зріз від земних тебе змусила літати. Змусила літати. Я задихався між людей, я розчинявся між людей, падав на землю, як зала, і чекав, щоб юга замила. Тільки цього не сталося, струни терпіння порвалися, все опускалося, я підіймався, і раптом я ожив серед найхолодніших із вітрів. Ти змусив віднайти у собі віру, я вірю. Зробив мене собою, бивши звіра. Через дощ гарматних хвиль я б не став, ким є, якби не біль. Ти змусив віднайти у собі віру, я вірю. Дякую вам, що ви подивились це відео, гайз. Якщо воно вам сподобалось, то ставте великі пальчики вгору і якось тупо. Це був кавер на імей. Окей. Дякую вам, що ви подивились це відео, гайз. Це був мій кавер, якщо ви не зрозуміли, на Imagine Dragons. Я зараз постараюсь красиво це сказати. Believer. Або в моєму виконанні біль. Це звучить як... Короче, странно звучить. Дякую вам, що ви... Я вже це сказала. Блін, треба сформулювати. Чи це так хорошо попередній пішов? Дякую, що подивились. Це був мій кавер на Believer. Підпишіться в мережах. В інстаграмі я публікую там бла-бла-бла. Ну і все, пока, да? Більше нічого не треба сказати. Вроді все.